Біля Запорізької обласної ради працівники Національної поліції ознайомили запрошених до спілкування дітей із видами вибухотехнічних пристроїв. Цей стенд є наглядовим для того, щоб ви розуміли, які предмети на сьогоднішній день можуть траплятися в полях, десь в якихось підвалах можуть ще знаходитися. Якщо знайшли такий предмет, схожий на такі, як зараз представлені на стенді, щоб ви їх не чіпали руками, ні в коєму разі не бросали вогонь, а зразу телефонували на 102 або до дорослих зверталися. Особливості своєї праці продемонстрували кінологи. У Запоріжжі понад 69 тисяч дітей знаходяться поза увагою позашкільних та оздоровчих закладів, адже літню оздоровчу кампанію цьогоріч відтермінували. Хочу попередити в першу чергу про безпеку на водоймах. На жаль, зараз ситуація у нас по області є критичною. Вже 6 дітей загинуло на водоймах у цьому році, за червень цього місяця. Тому, будь ласка, не відвідуйте водойми без супроводу дорослих. Не стрибайте з обривів і веж, не перевіривши дно. Не купайтеся в неустановлених місцях, там, де ви не знаєте, в заборонених місцях. Не влаштовуйте небезпечні ігри на воді, будь ласка. Навіть якщо ви гарно плаваєте, не треба перепливати водоймища. Крім того, нагадую вам правила дорожнього руху. На жаль, тенденція йде на збільшення виникнення дорожньо-транспортних пригод, в яких страждають діти. Наголошено на тому, що ви повинні бути уважні біля дворових під'їздів, проїздів, місцях, де можуть з'явитися автомобілі. Не потрібно вибігати на проїзну частину. Не чіплятися пішки або на велосипедах, якщо катаєтесь, до транспортних засобів. Запрошених учнів цікавили, зокрема, правові аспекти взаємодії з поліцією. Також дітей проконсультували, куди звертатися у випадках виявлення фактів домашнього насильства та інших утисків їхніх прав. Сьогодні достатньо високий рівень інтелекту у дітей, який дозволяє впевнено отримувати інформацію у мережах соціальних, але вона різна по джерелах, вона різна по позиціонуванню. Саме тому вони мали можливість з перших вуст отримати інформацію. На сьогодні такі моменти, як пропозиція створити в тіктокі відео, яке буде цікаво для наших підлітків і наших дітей, залучити національну поліцію в обличчі ювенальної превенції та обласну раду для того, щоб максимально розповсюдити інформацію про те, як захистити себе та уберегти від трагічних випадків. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.